кубанські козаки на нього кажуть пердун. Саме козацьких чаєк, саме козацький чаєк, насправді ми не знайшли. Ті часи теж зробили модінг. Дух чайки так зберігся. Анекдот про підводний човен в Запорожці. В'ячеслав Зайцев, історик, завідувач інформаційно-видавничим відділом Національного заповідника Хортиця. 1734 року внаслідок русько-турецької війни, а вони переходять знову під Росію і будують нову Січ. Ось тут у нас з'являється на Хортиці і на Малій Хортиці теж Запорозька верфь. Всі, мабуть, чули про Запорозьку чайку, про бригантину, в яку ми піднімали, і про інші кораблі. Це дюбельшлюпка, це інші-інші кораблі, які досі ще, до речі, на дні Дніпра. Одразу кажу про різновиди казати складно, мовляв, ця чайка там для такого походу буде краще, а ця для іншого. Нам казати складно, бо насправді саме козацьких чайок, саме козацький чайок, насправді ми не знайшли. На жаль, не знайшли. Хоча їх описують хроністи, тобто сучасники, які його бачили, описують, що вони робили на походи по 300, по 400 чайок. Тобто це такі кораблі десь до 20 метрів завдовжки. Вони сідають гребці, вони ж морська піхота. Вони мають вітрило, щоглу, зрозуміло, під вітрило. І ззовні ще очерету, такий оберемок великий. Кубанські козаки на нього кажуть пердун. Така у нього назва. Вони нащадки запорожців, хоча я не зустрічав. Так, от ми знаємо, опис неодноразово у різних людей зустрічається, що вони був флот. І дійсно є описи турків, коли до них припливали, це вони ходили в 16-17 століттях не тільки в Крим, а під Стамбул. Вони ходили в пригороди Стамбула і там палили їх, і це відомий факт. Але, звичайно, що для цього потрібен флот, який, ну, і швидко вони його будували, і швидко пересувалися на ньому. Хоча під час шторму їх могли неодноразово потопити. Ну, і, звичайно, якщо чайка попадала на турецьку галеру, просто в Чорному морі, наприклад, да, в Чистому морі, звичайно, що їм треба було дуже швидко відходити, хоча галера рухається швидше. Вони ховалися в плавнях, в очереті. Чайка там, це була дуже така маневрена і могла обходити турецький корабель з обох боків, обстрілюючи його. А ті ж попадали, власне, на чуже поле і попадали ледь не в пастку. Хоча в Чорному морі вони... Так, для них, це, якщо вони попадали на галеру, це для них було дуже-дуже небезпечно. Хоча звідси я пішов той самий анекдот про підводний човен у Запорожці. Це анекдот, не сприймайте це серйозно. Це пішло від того, що чайку ледь-ледь видко над Чорним морем. От, наприклад, човен на Каховське водосховище або на морі, згадайте, його ледь-ледь видко. Так це нема хвиль. А якщо хвилі, його теж взагалі не видко. Якщо чайки намагаються атакувати, наприклад, галеру, або просто торговельний корабель турецький, так краще, ніж озброєну галеру, то треба заходити за сонця, і от ви через сонце не можете одразу побачити цей невеличкий човен, цю флотилію човнів, і вони начебто випірнули з-під води. Ось звідси пішла байка про підводні човни. Хоча незвичайно, що ніяких підводних човнів, наприклад, у них не було. Але пізніше ми можемо говорити про чайку на новий манір. І дійсно, у нас на Хортиці знаходиться резерваційний ангар. Ми будемо будувати музей судноплавства, рано чи пізно ми це зробимо. Ми піднімаємо кораблі русько-турецької війни. Тут чайка, корабель, який мав середземноморську традицію, вважається, що і чайку ледь не скопіювали від турків. У них теж є схожий такий корабель, зветься «Кайка». Десь щось схоже. Ось. А, звичайно, що мала свою традицію, яка йшла ще з Київської Русі. Я нагадаю, коли ми постійно згадуємо про Багряна Родного, який описує і пороги, і згадує Хортицю, він перед цим пише, що в верхів'ях Дніпра живе плем'я слов'ян, яке продає човни цим саме, власне, вікінгам або варягам, так, які рухаються на Візантію.
Тобто їм що, з Балтики тягнути на собі ці човни? Вони доплили, там кинули човни, прийшли сюди, їм продали, і вони попливли далі. Тобто традиція суднобудівництва в них було. Давайте далі згадаємо, що вони і слов'яни, наші пращури, теж неодноразово ходили на Цариград, на Константинополь. Коли ми згадуємо про, якщо так казати, згадуємо про Покрову, коли християнське військо врятувала Богородиця від язичників, які штурмували місто, вона їх накрила покровою, священним амфорою. А від кого вона рятувала? Рятувала вона від слов'ян, зокрема від князя Ігора. Перед цим Олег ходив і так далі. Це 910 рік. А так само і козаки продовжують цю традицію і ходять на невеличких легких човнах, зокрема на Цариград, на Стамбул сучасний. А в 18 столітті з'являється там флотилія. Флотилія, яка мала і чисто європейські кораблі, наприклад, бригантини, дюбельшлюпки, так і мала кораблі, які були побудовані, скопійовані з козацької чайки. Навіть і зараз от є туристична чайка, яка ходить, в неї є мотор при бажанні. А ось зрозуміло, що в ті часи теж зробили модінг. Їй зробили корму. У козацької чайки немає корми, бо план описує як два носи. Вони не розверталися, вони пересаджувалися з одного боку на протилежний і плили в протилежний бік. А зробили корму, це покращує мореходні якості. Значно покращує, повірте мені. І інші, там було подвійне дно, там була помпа, яка відкачувала воду, там інші речі були теж зроблені, але дух чайки так зберігся. Тому і називається вона «Чайка на новий манір». Ця чайка, вона знаходиться в реставраційному ангарі, вона затонула взимку 1737 року, там взагалі близько 40 кораблів затонуло. Ми деякі підняли, це чайка. Це бригантина, це дюбельшлюпка, а і ще деякі кораблі, повірте мені, там на дні. Тому козацька чайка, безумовно, вона була. Неодноразово у різних людей в різний час вона згадується. Неодноразово. Зрозуміло, що їй легко було базуватися на минулих роках, мається на увазі традиції Київської Русі. Звичайно, вона десь є, але ми ще її не віднайшли. Але в 19 столітті теж казали, що Троя, це казка. Розумієте, це Гомер написав казку, але з'явився той самий Шліман, який її віднайшов. І так само чайка, ймовірно, десь нас чекає.